До вашої уваги чергова добірка 10 предметів антикваріату, які у минулому місяці стали ціновими рекордсменами у своїх розділах сайту Violeti та були куплені на загальну суму майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Отже, розпочинаємо з 10-го місця нашої добірки, на якому закріпився найдорожчий ювелірний виріб червня. А саме, розкішне намисто з королівського пейзажного бурштину загальною вагою 116 грамів та довжиною 96 сантиметрів, за який колекціонери запропонували найвищу ставку у 79 тисяч 989 гривень. Чи не вперше до нашого рейтингу з ціною продажу у 118 тисяч 1 гривня потрапив лот з розділу фотографії. Це унікальний сімейний архів головнокомандувача Збройними силами Радянської Росії з 1919 по 1924 рік Сергія Каменєва, що складається з майже 200 світлин та 11 документів. Восьму сходинку посів ціновий рекордсмен червня з розділу фалеристика. Повний комплект радянських нагород з документами, у складі якого три ордени – Леніна, Червоної зірки та Червоного прапора. За підсумками торгів, лот був проданий за бліц-ціною у 120 тисяч гривень. На сьомому місці лот з розділу «Живопис і графіка» – робота відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена. Неперевершена картина з назвою «Дорога в Емаус», на якій автор у 1906 році зобразив один зі своїх найулюбленіших сюжетів із Біблії, була куплена за бліц-ціною у 120 тисяч гривень. На шостій сходинці нашої добірки опинився надзвичайно рідкісний комплект середини 19 століття – ажурний самовар у формі вази з підносом, виготовлені з міді з подальшим срібленням на фабриці срібних виробів Федора Івановича Еме. За підсумками торгів, лот був куплений за 130 тисяч гривень. П'яте місце посів винятковий виріб Києво-Межигірської фаянсової фабрики – статуетка «Алегорія зими», виготовлена з фаянсу у 1852 році за моделлю імператорського порцелянового заводу кінця 18 століття. За рідкісний виріб колекціонери запропонували найвищу ставку у 173 тисячі 6 гривень. На четвертій сходинці нашого рейтингу найдорожча монета червня. Надзвичайно рідкісний третяк або тринарій 1591 року, викарбуваний у місті Олькуш за часів панування польського короля Сигізмунда III вази. Срібна монета вагою всього 43 сотих грами принесла продавцю 191 тисячу 3 гривні. У трійку лідерів увійшов найцінніший лот з розділу «Хорологія» – чоловічий хронометр від швейцарського виробника годинників класу «Люкс» «Уліс Нардан». Вишуканий годинник у корпусі з 18-каратного рожевого золота, прикрашений безелем з діамантами, був куплений за 220 тисяч гривень. Другу сходинку посів найдорожчий букіністичний артефакт. Надзвичайно рідкісна інкунабула сума теології, видана в Нюрнберзі у 1486 році Антоном Кобергером, відомим німецьким друкарем та хрещеним батьком Альбрехта Дюрера. Переможною виявилася 84-та ставка з ціновою пропозицією у 241 тисячу 1 гривню. А золото нашого рейтингу виборола дуже рідкісна плівкова радянська фотокамера «ФАГ» від московського заводу «Геодезія», яких було виготовлено не більше 300 екземплярів. Переможна 184-та ставка у рекордні 385 тисяч 1 гривню зробила цей лот не тільки найдорожчим лотом червня, а й ціновим рекордсменом розділу фотокамери, відеокамери та аксесуари за останні декілька років. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Violeti!